все, не работает. Ні, задимів системний блок, роутер, ну все, роутер забрав, задимів монітор. І накрилась інтернет-вишка. Село Ясна Поляна, центральна вулиця Ювілейна. Тут більше 100 приватних будинків і фактично в кожному погоріла техніка. От 28 номера дома до 96. У людей погоріли комп'ютери, телевізори, холодильники. Усе сталося вдень. Селяни кажуть, вмить електроприбори почали димитися, а деякі взагалі мало не вибухали. Це зарядка так бахнула, що вона аж сюди отак отопте ударилася об грубу. Оце такого ми ще кіна взагалі не бачили. Люди почали міряти напругу вдома і хапалися за голову. От смотрим, що у нас в сеті. А в сеті у нас 300 вольт. У той же день вони просять електриків, які приїхали на виклик, офіційно зафіксувати перепад, аби потім у суді довести, що техніка вийшла з ладу саме через проблеми в мережі. Однак робітники просто тікають від постраждалих. Пів вулиці вигоріло, просто так не пройде. І ви могли ще допомогти. Відказуйтесь, пожалуйста. Все. Не хочу складати акт, що в них був скачок електроенергії. Вони відмовляються заміряти її. Усе сталося через старий трансформатор, кажуть у селі. Обладнання вже з півстоліття, а його ніколи не перевіряли. Профілактика ніяка не проводиться. Там і горобці гнізда крутять, там болти заржавівають до такої степені, що не спрацьовують при аварії, не спрацьовує рубільник, тоді який повинен вимкнути електроенергію в потрібний час. Ми платимо по счетам, у нас немає ніякої задовженості ні по світу, ні за телефон, ні за інтернет. Тепер у нас згоріла техніка, і вірити, я навіть не знаю, що нам тепер робити. То ли перестати їсти, то ли перестати пользуватися сучасною технікою взагалі в цьому світі. Поки люди в селі підраховують збитки, електрики на швидкоруч замітають сліди. Згоріло детально, трансформатори електрики швидко замінили. І тепер все, що нагадує про перепад напруги, ось ці погорілі стовпи. Розшукуємо Оріхівський РЕМ, який відповідає за електропостачання у Ясну Поляну. Головний інженер показує старе підприємство. Це база Оріхівського району електричних сітей. Тут підтверджують, техніка у людей погоріла через зламаний трансформатор. Зняту деталь, що і дала перепад напруги, тримають на дальньому господарі. Характер повреждень, бачите, вибрас масла був, запах гарі. Ну, видно, що масло витікало. Ну, і опять же, непонятний нагрів в нижній частині, що краска, бачите, навіть обгоріла. Та на питання, хто ж компенсуватиме збитки, тут тактично мовчать. Не на камеру кажуть, вони самі вже другий місяць не отримують зарплату, тож навряд чи знайдуть кошти на виплати для людей. Всі спорні питання вирішаються згідно чинного законодавства. Ну, мабуть, люди ж будуть позиватися в суд, ну, мабуть, рішення суду буде. Будемо дивитися. Постраждалі обіцяють, судитимуться обов'язково. Однак припускають, навіть якщо Феміда стане на їх сторону, надії на компенсації мало. Доведено попереднім досвідом. Такий же случай вже був у нас года 4 назад по провулку Жовтневому. Там теж у людей погоріли комп'ютери, телевізори, самки. Так нічого не добилися.